5 тисяч кілометрів за 180 днів. Киянин, який вирішив здійснити наймасштабніший одиночний піший похід, нині стартував зі Львова. Три тижні Валентин Черненко витратив на те, щоб дійти до Львова зі столиці. Попереду у нього ще чимало цікавих пригод і міст, адже за мету чоловік поставив собі дійти аж до Лісабона. У спорядженні та з трекінговими палицями киянин Валентин Черненко вирішив підкорити світ. Собі чоловік поставив за мету надважке завдання – дійти до Лісабона пішки. Зі столиці вирушив три тижні тому. Трохи перепочив у Львові, переглянув спорядження і рушив у нову дорогу. На старті я взяв дуже багато, зараз вже там набагато менше. Ми вже повикидали. От саме у Львові ми змінили намет на більш легкий. У мене був намет в два рази важчий. Повикидали речі, які показали себе як не потрібні, в принципі, в дорозі. За день Валентин старається пройти близько 50 кілометрів. Каже, спершу підвищив цю планку, а потім через перенавантаження мав проблему з ногою. До цієї подорожі, наприклад, я готувався як фізично. Я дуже багато тренувався, але, як виявилося, треба було ще більше тренуватись, мабуть, бо перші тижні були дуже важкі. Під час пішої прогулянки не лише відкриває для себе нові цікаві місцини, а й людей. Адже чимало українців, зустрічаючи цього мандрівника, пропонували ночівлю та смачний обід. Увесь час кількість кроків та фінанси Валентин ретельно фіксує, бо ж має намір встановити рекорд. Це в тому числі соціальний експеримент, тобто я хочу подивитися, наскільки це важко з точки зору фізичних і моральних можливостей людини, так і з точки зору фінансів, тобто скільки насправді ця подорож може зайняти, скільки на неї треба грошей. Аби не було сумно в дорозі, донька мандрівника дала йому з собою бегемотика. Він мене підтримує в дорозі, його звати Облачка, він бегемотик. І ми намагаємося встановити рекорд, і це, якщо буде не просто рекорд пішки дійти до Лісабону, а пішки з бігемотом дійти до Лісабону, це важче. Досвід подорожі Валентина немалий. Свого часу на автомобілі разом з дружиною вони приїхали майже 7 тисяч кілометрів. Забирали автомобіль на штрафплощадку, у нас ламався автомобіль, що ми вже навіть думали, що, можливо, його доведеться просто залишати за кордоном, тому що він не їхав. Чоловікові необхідно пройти 5 тисяч кілометрів. На перший погляд це видається надможливим. Втім, відмовитися від мрії і повернутися назад навіть не думає. Десь через тиждень таке зранку у мене одного разу було відчуття. Що не те, що бажання здатися, але якась паніка зранку була, я прокинувся і відчув якусь паніку, що мені тепер треба так йти кожного дня півроку. Але потім я поснідав і це пройшло. Мабуть, голодний був просто. Вдома на мандрівника чекають дружина і донька. Час від часу вони зустрічатимуть його на етапах маршруту. Між проходами чоловік ще й встигає вести свій блог, розповідаючи людям не лише про цікаві краєвиди, а й про вартість житла, у якому зупинився, і особливості харчування в умовах мінімального бюджету. Дійти до Лісабону хоче приблизно за півроку, а повертатися додому на своїх двох вже не горить бажанням. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.